У Новгороді-Сіверському мешканці багатоквартирного будинку скликали збори. Вимагають знесення хліву для худоби, який просто під вікнами збудувала сусідка. Люди скаржаться на сморід та зіпсований вигляд прибудинкової території. Далі Наталія Скляренко. У дворі будинку номер 19 по вулиці Залінійній зібрались мешканці 16 квартир. У цих людей конфлікт з жителькою сусіднього будинку. Поруч з їхніми квартирами вона тримає худобу. Капельку починала, перший сарайчик, потім достроїла, і ще достроїла. Оце ж дерев'я насадила вокруг, цвіточки, оборудувала своєго, от к нашому дому всю територію зайняла. Ми б могли самі щось тут поставити чи построїти. Там кроль, кролі, кури сидять і порося маленька. Вікна Юрія Болдирєва напроти хліва. Тут же можна на цьому місці і площадку якусь дитячу построїти, і посадити тут різний сад, більший, що це саме. Діти гуляють на цьому, на асфальті, да? А тут, пожалуйста, такое стоит. І мухоти, і криси, кого, чого тут тільки нету. Дишати нечим. Жителі будинку номер 19 кажуть, просили сусідку прибрати сарай, проте вона не зважає. В лицо 100 раз говорили їй: «Ніна, ну убери, ну кури». Зараз курей не впускає, бо на курошиднях сидять. Кролі там воняте. Йдемо до Ніни Старосадченко за коментарем. Двері відчиняє донька. Нам потрібна Ніна. Девочки, я за. Вона зараз не може бути. Ну, нам треба якийсь коментар. Що? Без коментарів. Ніна Старосадченко відмовилася від коментаря. Причину не пояснила. Ми писали в горсовет, нам дали відповідь. Вона пообіцяла, значить, убрати живність, а сарай буде для твердого топлива. Яке твердое топливо? У нас газ. Після відповіді міської ради, каже Світлана, минув місяць. Худобу сусідка тримає досі. Відправили повторне звернення. У дворі пані Ніни бачать працівників міської ради. Михайло Іванович, ми вас чекаємо. Чекаємо вас. Ми вас ждемо. Зачем? Як зачем? А чого ви по квартирах там ходите? Бо їх далекенно. Ви і до нас сюди, що нас близько. Ми вже у вас побили. У кого у нас? І так оце, який відповідь ви рішили нам, скажіть? Вам дадимо відповідь, письменну відео. Тоді дадите, через місяць? Поки ще остаточного висновку немає, будемо все вирішувати у правовому полі. Документів на дозвол на будівництво немає. Коли буде прийнято рішення? Десь на протягом місяця. Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на ЮА Чернігів.